Слава Ісусу Христу, дорога церква! Бог нам дав сьогодні прекрасну можливість бути в домі молитви, і вся слава належить йому. Тому що небагато людей в сьогоднішній час, в цей час, коли ми там комфортабельно сидимо на м'ягеньких лавочках, можуть мати таке блаженство, як ми, народ Божий. Багато народів на Ближньому Сході воюють, шукають кожний свого. Біля Ізраїля неспокій, звичайно. Індії багато мільйонів людей, які не знають Бога, які поклоняються мишам і слонам. В інших країнах третього світу, африканських країнах, люди гинуть з голоду, не мають чистої води вдома, так як ми з вами маємо хліб до хліба. І ще до всього того, ми маємо спільність один з одним перед Господнім лицем в Домі Божому. Це є, кажу ще раз, це є уділ святих. Це є уділ церкви. Я думаю, що не всі з нас розуміють сьогодні. Є таке російське слово, сочетання, а дають собі отчет в етом. Не всі собі дають звіт в тому, про що сьогодні мову я веду зараз, в даний час. Не всі, повірте мені. Ми багато вже привикли, що так має бути. Я сьогодні буду проповідувати на дуже актуальну тему. Я буду сьогодні проповідувати про те, без чого ні одна людина в небо не увійде. Якщо б я спитав вас, хто з вас бажає бути в небі, то, напевно, не було б такої людини сьогодні в даний час, щоб не підняла б руки, якщо б я попросив вас. Я знаю, що ви послушні, ви б це зробили, але я це не буду робити. Я знаю, що ви всі хочете бути в небі. Чи не так? І я разом з вами також. І от я буду проповідувати про те, без чого ні жодна людина не попаде. Без цього не попаде в небо. Як ви думаєте, про що мова може бути? Хто з вас догадливий? Про що? Про що, брат? Народження згори. Про мирі святі. Ще про що? Ще в кого яка думка виникає, коли я то сказав два рази? Про що? Хто то сказав? Підніміть руку. Ну, я знаю. Слава Богу. Якраз сестра вгадала мій намір мого серця, я буду проповідувати про любов. Чи хтось без любові війде в небо? Браті і сестри, ви вірите, що без любові хтось війде в небо, чи ні? Яким іншим шляхом? Поза або мимо того, але без любові все-таки. Ну, він пророкував, мав видіння, був духовним чоловіком. Ця сестра пророкувала, бачила видіння. А от за любов мови не було. І от 13 розділ апостола Павла післання до коринтян, перше післання, перше, говорить нам ще більше. Але я перед тим, я вже входжу в проповідь, а не зачитав основного тексту. Часом можна забутися, то ви нагадайте мені. Значить, основою своєї проповіді я ложу місце із післання першого апостола Петра з 4 розділу, 8 вірш. Хто має Євангелії, хочете, можете відкрити разом зі мною, прослідкуйте слово Боже, яке я прочитаю разом з вами. Отже, 1 Петра, 4 розділ, 8 вірш. Слухаймо уважно. Передусім, майте любов щиру один до одного, бо любов покриває що?
Ну що? Багато гріхів. Ви знаєте, ви точно сказали, тільки не дуже точно. Там написано ще більше. В моїй Біблії написано, що любов покриває множество гріхів. Це в російській перекладі. А в моїм перекладі, переклад Духонченка, я його дуже люблю, він мені легко проповідується знав, написано, що любов покриває безліч гріхів. Ну от знаєте, я довший час думав над тим, дорогі мої, Господі, святі, може ви поможете мені дати чуть-чуть, хоч я скажу свою точку зору, але я хотів би почути від вас, може хтось мені поможе сказати, як то може бути так, що любов, про яка написано апостол Петро, каже один до одного, тут ведь не йде мова про любов Божу, про яку сказав брат Сад в самому початку нашого служіння, якщо би ви уважні були, що він сказав так, що любов Божа, яка перевищує всяке розуміння. І це мені, вже в принципі моя проповідь почалася з цих слів. Но, дорогі мої, тут мова йде про любов один до одного. І після коми один до одного стоїть фраза, бо любов покриває множество або безліч гріхів. Ну скажіть мені ви, як ви розумієте, як ота любов один до одного може покрити безліч гріхів? Ну, хтось задумувався над тим питанням коли-небудь взагалі, чи ми над того тексту Слова Божого не відкривали і не думали? Скажіть, думали ми про то чи ні? Судячи про ваші тихі реакції, напевно, ні. Тоже правильно, дуже гарно сказано, ви знаєте? Дивіться, в мене було це заплановано сказати, і я скажу вам. Колосян, апостола Павла післання до Колосян каже так. Дуже гарна думка, брат. І я її, ту думку, не один раз продумував. Отже, третій розділ Колосян, 14-й вірш. А над усім тим зодягніться в любов, яка є сукупність досконалостей. О, дорогі мої брати і сестри, якби ми з вами на даний час зрозуміли оце, про що я з вами прочитав, і я разом з вами, якими ми з вами були духовно багаті. Завіряю вас, якби ми зрозуміли ось цей текст Слова Божого, про який апостол Павло написав до Колосян, і він сказав, що якщо ми зодягнемося в любов, то це є сукупність досконалостей. А хто з нас не хоче бути совершений або досконалою людиною? Та вроді всі прагненемо, чи не так? Вроді всі йдемо в совершене, звершене, досконале небо. І там мають бути досконалі, звершені люди. Чи ви, браття і сестри, розумієте інакше? Чи там можуть війти хто хоче, хто не хоче? А перед тим написано це слово, яке я хотів з вами сьогодні трошечки, чуть-чуть більше вникнути. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б хто мав скаргу на кого, як і Христос вам простив. Оце слово, про яке брат сказав. І я над цим думав також. Терпіть один одного і прощайте взаємно. Ось цих дві величайші властивості віруючої людини – прощення і любов. Прощення і любов, без яких ніхто не зможе війти в небо. Знаєте, я дуже так, не дуже так, аж на 100% відкритий до кожного відкриття, або до того, хто каже, що я був на небі, я був в раю, я був в аду, я бачив Христа лицем в лице. Я вам скажу правду, я не дуже стопроцентно відкритий до того. Така моя натура.
І я чув одне відкриття. Одна сестра мала і сказала, що її, коли вона була піднята, також була між життям і смертю, і була душа її забрана із тіла, і вона була піднята на висоту, скажімо так, то їй було сказано, що прощати і любити – це є дві властивості, які самі найцінніші на небі. Якщо ми з вами прощаємо і любимо, що може бути більше? Що може бути більше, браття і сестри? А наскільки сьогодні воно є актуально, щоб прощати і любити? Знаєте, коли писав апостол Петро ось це пісня? Знаєте, кому він писав це пісня? Ану, давайте подивимося перший розділ. Браття, можете прослідкувати, якщо хочете. Апостол Петро, Ісуса Христа, апостол, пришельцям, росіянам, Понті, Галатії, Каппадокії, Асії, Віфінії, вибраним. Так от, перефразувавши ось це пісня, я сьогодні сказав би так. Апостол Петро, пришельцям, росіянам, з Львівської, Закарпатської, Ровенської, Івано-Франківської, Тернопільської, Волинської і інших українських областей, із Білорусі, і сестричка сидить наша гарна, з Росії, я не знаю, чи у нас то є, які приїхали в Америку, в штат Вашингтон, живуть в Алборні, в Рентоні, в Кенті, в Бюрені, в Федеровеї, в Белові, хто де живе. І апостол Петро сьогодні написав це пісня, листа до нас, щоб ми з вами зосередилися на любові один до одного. І я в першу чергу. Це слово сьогодні до мене в першу чергу, браття і сестри. Я не знаю, як ви, може ви звершені в любові, а от я за собою цього ще не відчуваю. У мене цього ще нема. І я працюю над тим, але ще не все вдалося, багато не все. Брати і сестри, так от, щоб ви зрозумієте нам, щоб зрозуміти нам, про що мова йде, я хотів би, щоб ми з вами чуть-чуть більше подумали про те, яку любов явив до нас Господь наш і Бог наш, коли Він послав Сина свого однородного, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Скажіть мені, яку треба мати любов до людей, грішного падшого творіння, щоб віддати заради того грішного падшого творіння свого улюбленого Сина в руки того грішного творіння, і щоб вони з ним витворяли все, що вони хотіли, в своїх грішних помислах, і на кінець розп'яли. Як можна любити ось це творіння? Дорогі мої, як можна любити ось це творіння, коли вони поступили з сином твоїм ось так? Багато з нас тут є батьків, і матерів, дідусів, і бабусів. Кому з нас, друж, довелося бути в подібній ситуації, коли нашу дитину, дочку або сина треба було віддавати в руки грішних людей? Так як поступив Отець Небесний заради мене і тебе, щоб ми, кожен я і ти, щоб ми були спасені кров'ю Сина Його Ісуса Христа. Хто може оцінити ту любов? Хто може зрозуміти ту любов високу, велику, яку описує апостол Павло першому до коринтян, що каже, то бездна багатства і премудрості Господньої, любов Божа, яка перевищує всяке розуміння, яка не можна ні глибиною, ні шириною, ні висотою, нічим не можна виміряти цю любов. Ця любов Божа, яка відкрилася або вилилася в серця наші Духом Святим. І от в другому розділі об'яв Яна Богослова, бувши на острові Патмос, він пише пісня, які були дані йому Духом Святим через святих ангелів, відкриття Ісуса Христа. І в другому розділі пісні до Єфеської церкви він каже, але я маю проти тебе, це вже не апостол має,
А сам Христос каже: «Я маю проти тебе». А що я маю проти тебе? А ти залишив першу любов. Дорогі мої брати і сестри, це пісня, яке писав апостол Петро, це приблизно історія, каже, що це було написано між 60-м і 63-м роком по Розділі Христовому. А пісня, яке було написане Йоанном Богословом з острова Патмос, це приблизно між 90-м і 95-м роком по Розділі Христовому. Пройшло приблизно 30 років. Браті і сестри, прийшло приблизно 30 років. І Ісус Христос через свого вірного служителя Йоанна, який спочивав деколи на груді Ісуса Христа, говорить оті слова до Єфеської церкви: «Я маю проти тебе, ти залишив першу любов. Пам'ятай, з якої висоти ти впав, і покайся, і твори перші діла свої». Дорогі мої брати і сестри, я повернуся знову до тої теми, до нашої любові один до одного. Але я хотів би чуть-чуть зробити екскурс у минуле. Мені було років 8-10, а може ще менше. І я пам'ятаю ці прекрасні незабутні роки, коли ми їздили на зібрання, нас батько возив мотоциклем таким з коляскою К-750 до Паниковиці, там хто знає, хто не знає, то не знає. І майже кожної неділі в нас були гості з П'ятигор, з Дубна, з Ровна, деколи рідко, з Овочува, з Овочівського району, з Будок, там був такий брат Яша. Ви знаєте, неділя для нас, дітей, це було свято. Завжди повний сад, особливо літом, повний сад віруючої молоді. Повна хата віруючих людей. Я бачив ті псалмоспіви, які були в руках моїх батьків, в руках тієї молоді з гітарами, які співали пісні, який то був незабутній час, який то був незабутній час першої любові віруючих християн, які сходилися на зібрання і служили Богові. Пройшло вже 45 років з того часу, чуєте? 45 років. 45 років. А воно з мого серця не вийшло. І я пам'ятаю цю першу любов. Я пам'ятаю ці зустрічі братерські, пам'ятаю ці брати, як обнімалися, як вони бачилися через місяць, як вони обнімалися, як їм була дорога зустріч. А вони всього-навсього приїжджали з П'ятигорів. Ну скільки там годину їзди на мотоциклі? А вони всього-навсього приїжджали з Золочува, Сембай, Пушкар. Я був такий, але я вже знав, хто то такий є, бо я чув про них. Яке це блаженство було, яке це була радість, перша любов. Віруючі, які мали першу любов. Подивіться дії святих апостолів, подивіться, які відбуваються чудеса і знамена, які відбуваються події віруючих, які мають першу любов, які її не втратили. Подивіться, що відбувається в церкві. Апостол той самий Петро йде по вулиці, кладуть бідних каліків, виводять одержимих. І тільки тінь апостола Петра проходить мимо. І ці всі зціляються, і ці всі одержимі очищаються. І демони тікають, тільки від одної тіні апостола Петра, дорогі брати і сестри. Яка то була церква сильна першої любові. Яка то була сильна церква, яка була руководима, движима Духом Святим. Раміне Штаймен, яка була сильна церква в Ісусі Христі. Вона не втратила тієї першої любові, тому що це були початки її ходження за Ісусом Христом. Каже Бог одному із великих пророків, або в Єремії, або в Ісаї. Каже: «Я пам'ятаю дні юності твоєї. Як ти була в пустині, як ти йшла за мною. І я бачу серце Господа Бога, Отця Небесного, який говорить ті слова, що я пам'ятаю дружество або дружбу юності твоєї, коли я вів тебе по пустині, коли ти йшла по пустині». Це говориться за діву Ізраїлову або за дім Ізраїлів.
Він там об'ясняється її в любові великій, якою любов'ю полюбив Бог Ізраїля, говорить про це Ісая і Єремія. Почитайте вдома. Бог цінить ту першу любов. О, як Бог її цінить! Як Бог хоче бачити в нас першу любов! Як Він хоче, щоб наша перша любов відновилася! Щоб ми загорілися цією першою любов'ю знову! Згадаймо дні нашого вірування, каже апостол Павло до євреїв. Згадайте перші дні вашого вірування, коли ви, каже, були... А до Галатів каже сильне слово... До Галатів каже сильне слово. Слухайте. То де ж поділося ваше блаженство? Свідкую вам, що коли б можливо було, то ви вибрали б в очі свої і дали б мені. Чуєте? Брати і сестри, ви чуєте, яка любов? Апостол Павло докоряє Галатам. Каже, а де ж те ваше блаженство поділося? Та був час, що ви готові були вибрати свої в очі і віддати мені, щоб я тільки бачив добре. Видно, що в нього була якась хвороба на очі. Так. Видно, що по тому, бо там за недух він говорить. Якраз в цьому контексті говориться про недух. Він сам говорить про недух. Видно, якась була проблема з очима апостола Павла. Яке блаженство, брати і сестри, я вже закінчую. Яке блаженство було, каже, вас, що ви були готові вибрати в очі. Так яку любов треба мати, щоб любити бездомних, які сидять під мостом в тій грязі, в тій нечистоті? І треба мати любов до тих бездомних. Яку любов треба мати до того світу, який потопає в беззаконі, гибне в гріхах? Яку любов треба мати до насильників ті, які кожного дня роблять насильство? І треба мати любов, щоб їх спасати. Знаєте, чому я це говорю? Та тому, що написано в Слові Божому, що я прийшов спасти, знайти і спасти кого? Те, що загине? Но. Я прийшов знайти і спасти вже те, що загинуло, затоптане в болоті, яке є в рові погибелі, лежить прямо мертве, тхне від нього, смердить від нього. Але Бог каже, я прийшов, Ісус Христос сказав, я прийшов, щоб спасти саме такого, такого нездалого, непотрібного нікому грішників. Чуєте, за ким прийшов Ісус Христос? Так от, радуйтеся, і разом я з вами дякуйте Богу, що ми обмиті кров'ю Ісуса Христа, і що ми пізнали Його любов. Що ми пізнали Його любов. Не всім відкрито. Я от говорю з американцями на роботі, браття і сестри. Розумні люди знають електрику, знають техніку, знають вищі науки. А такого простого, щоб прийняти Ісуса Христа, прийняти хрещення Духом Святим, вони не знають. Чуєте? Розумні, з вищими чинами люди, боси, начальники, які керують компаніями, а вони не можуть зрозуміти, що таке хрещення Духом Святим. Для них то чуждо. А для вас? А для вас? А для вас це рідне, правда? А для нас це своє, правда? А чому? Тому що ми були ліпші? Що ми в своїх селах, містах були кращі за тих, що осталися там? І там зараз погибають в алкоголі, в наркотиках їхні діти пропадають? Ви знаєте, я чуть-чуть скажу статистики. Чуть-чуть статистики скажу, тільки чуть-чуть. Буквально недавно я ту статистику вийняв. 200, слухайте уважно, 250 тисяч на даний час кожного щороку робиться абортів, де ви думаєте? Тільки на Україні. Це мене поразило повністю. Браття і сестри, за 10 років війни в Афганістані совєтська армія втратила біля офіційних даних, кажуть, 15 тисяч солдатів. Слухайте. За 10 років в Афганістані совєтська тільки армія втратила біля 15 тисяч солдатів.
Зараз на одній Україні, не Совєтський Союз, а тільки одна Україна, кожного року, це тільки офіційні дані, я вам кажу. Чуєте? Це офіційні дані. Біля 250 тисяч вбивств. І знаєте, що цих людей радує, коли вони пишуть про ці 250 тисяч? Не знаєте, да? То я вам скажу. А цих людей, які пишуть цю статтю, радує ось що. Вони сказали, що на початку 90-х 2 мільйони було в Україні щороку. Так, офіційно. А каже, а зараз вже 250 тисяч. Про яку любов можна говорити, браті і сестри? Необ'явлена війна. Необ'явлена війна. Браті і сестри, а ми з вами, до чого я веду? А до нас Слово Боже каже, любіть один одного. Так от, хто не любить або ненавидить свого брата, той хто є? То ви знаєте, я навіть не хочу цього слова казати, це дуже тяжке слово. Ви знаєте, Слово Боже прекрасно. Так от, Слово Боже сьогодні говорить до нас і просить. Апостол Петро і апостол, два апостоли, і Павло. Каже, в трьох різних перекладах це говориться так. Майте гарячу, палку, щиру, усердну любов один до одного. Це переклади такі, які біблійні переклади. Це ні одного слова я лишнього не сказав. Слухайте. Слухайте, що Слово Боже каже. Майте гарячу, палку, усердну, щиру любов один до одного. О, це сильний, це висока планка. Це висока планка. І я вам скажу, нам треба стремитися до цього. Іначе в небо не попадемо. Але я думаю, що тут всі є люди Божі, які мають страх Божий і розуміють, що нас, крім неба, не інтересує ніхто і ніщо. Наш орієнтир – небо, наш орієнтир – Ісус Христос, наш орієнтир – Господь і Його святість. І я закінчую свою проповідь. Думаю, що чуть-чуть хоч вложив в ваші серця і собі оставив на пам'ять про те, що нам треба прощати один одному, якщо хтось думає, що має, я вже закінчую братця. Хтось один на одного має. Якщо навіть в думках подумали, що хтось щось має, зразу треба прощати, зразу. Не відходячи від каси, зразу не виходячи з дому молитви, не виходячи з дому, треба прощати. Поки сідаєш в машину, треба прощати. Поки виходиш на роботу зранку, треба прощати. І треба мати усердну, щиру, гарячу, ревну любов один до одного. Бо любов така покриває множество гріхів. Амінь.
Слава Богу. Ты вновь обидел брата грубым словом, и он сражен тобою наповал. Ты как ножом кольнул его укором, а он без сил у ног твоих упал. Но наш Спаситель так не поступал. Во имя правды в руки берешь камень, им побиваешь ближних и друзей. В твоей душе горит презрение, пламень. Но как любил Спаситель наш людей! Он возливал на раны их елей. Когда твой брат случайно оступился, ему на помощь ты не поспешил и на нужду его не отозвался. Ты промолчать в душе своей решил. Христос бы так совсем не поступил. Когда о ком-то ты услышал злое слово, и на устах твоих уже вдвойне оно лететь кругом теперь готово, какая польза будет в том тебе? Не поступал Христос так на земле. Когда голодный в дверь твою стучался, ему на помощь ты не поспешил, и на нужду его не отозвался, ты промолчать в душе своей решил. Христос бы так совсем не поступил. Когда тебя просили о поддержке, что послужил молитвой в трудный час, помочь не мог в своей житейской спешке, любви светильник твой давно угас. Об этом Бог твердил тебе не раз. Остановись и взвесь свои поступки, пересмотри свой каждый в жизни шаг. И если твой фундамент веры хрупкий, ты преклонись пред Господом в слезах, с глубоким покаянием в грехах. Давайте будем в жизни мы стараться не обижать ни близких, ни друзей, от осуждений грубых удаляться и быть примером в мире для людей. Так хочет наш великий Царь царей. Аминь. Я всех приветствую словами Иисуса Христа. Мир вам! Я буду читать одно место Писания с послания апостола Павла к Ефесянам, другое – это Деяния апостолов. Я очень благодарен брату, который говорил передо мною проповедь, очень много себе взял, потому что над этим местом, которое он любовью покрывает множество грехов, тоже много размышлял. Слава Богу, что есть такое слово, есть такие проповедники. Я очень радуюсь искренне. Я люблю, когда люди вникают в слово. Сам люблю читать. Я вообще очень сильно тронут, что братья вот так вникают в слово и доносят вот эту глубокую истину, которую преподало нам Священное Писание. В нем его и услышав слово истины, это первое, первая глава послания апостола Павла к Ефесянам, 13 стих. «В нем и вы, услышав слово истины, благовествование вашего спасения, и уверовав в него, запечатлены обетованным Святым Духом». Апостол Павел пишет это слово к церкви в Ефесе. Это была одна из лучших церквей того времени, или, можно сказать, самая лучшая церковь. И он объясняет им, что вы услышали слово истины, благовествование вашего спасения. Никто из нас не заслужил этой милости. Библия говорит, что это просто дар Божий. Слава Господу! Говорит, услышали. Я был одним из тех, которые в 91-м году, ну, это тоже были этапы Божьего стучания в мое сердце, уверовали в Него. Это был день, когда я уверовал в Иисуса Христа через это слово. Уверовавши, запечатлены обетованным Святым Духом. Павел пишет к этой церкви такие глубокие истины. Это слово я услышал, пророческое слово, прямо с Библии. Брат пророчествовал, пресвитер один, прямо. Вот это слово, он говорит, ни одного слова не цитирую из Библии, вот Господь положил. Я его не понял, много лет не понимал. Читал, наизусть это знаю. Но пришло время, и Бог начал открывать.
благовествование вашего спасения, и уверовавши в Него, запечатлены обетованным Духом Святым. Это можно понять только, когда человек углубляется в Слово Божье. Что же это были за люди? Библия открывает нам эту тайну. Почему я говорю, что это была лучшая церковь? Это мое мнение, и я думаю, что это мнение всей Библии. Во время пребывания, 19 глава, 1 стих и дальше, Деяния апостолов. Во время пребывания Аполлоса в Коринфе, Павел, пройдя верхние страны, прибыл в Ефес. И найдя там некоторых учеников, я думаю, что он пришел туда по влечению Духа Святого. Это было свойственно верующим людям, крещенных Духом Святым. И Дух Святой привел его туда, он пришел на это собрание. Вот. Я когда бываю в разных местах, то было на Украине, в России. Вот если приезжал в город, я спрашивал, где есть верующие. Были города, в которых верующих не было. Но было очень много, где были верующие, я приходил туда в собрание. Я думаю, апостол Павел точно так же пришел в Ефес и спросил, где тут есть верующие люди. Ему сказали, где-то там собираются на дому. Он туда пришел, сел, может, сзади и послушал их собрание, а потом обращается сразу к ним. Приняли ли вы Духа Святого, уверовавши? Я скажу, это люди были не лукавые, как в сегодняшнее время, начинают крутить Словом Божьим, что это так или иначе, не буду останавливаться на этом. Но Павел спросил, дал ясный вопрос. И у нас сегодня вопрос, почему апостол Павел задал этот вопрос этой церкви? Я думаю, они просто молились своим языком, тем, которые не знали, и ни одного слова не было ходатайства Духа Святого. Естественно, он задал вопрос, приняли ли вы Духа Святого? Я когда уверовал, в начале моего уверования, приветствовался с братьями и говорил, ты крещен Духом Святым? Если он говорил нет или да, если говорил да, я подавал руку и молился Духом. И одного такого брата я встретил, намного лет моложе меня, его тоже зовут Николай. Я подал руку, спросил, ты крещен Духом? Он говорит, да. Я заговорил на иных языках. И с этого времени мы друзья, которых мало бывает. Это уже где-то 20 лет. И вот, друзья, однажды мы встретились, с кем вы думаете? Самым лучшим другом, которому имя Иисус Христос. И он, я держу тебя за правую руку. Слава Ему! И вот апостол Павел задал им этот вопрос, они говорят, мы даже не слыхали, есть ли Дух Святый. Он рассказал им, они не знали этого. Мы уже многие слышали до того момента крещения, как это происходит, что будет, что мы ощутим, нас очень много наставляли. Я думаю, апостол Павел рассказал этим 12 верующим, кто такой Дух Святой, что это есть печать, что это есть залог, что это есть ходатай, что это есть водитель, что это есть тот, который будет говорить каждому из вас. И вот они пришли в веру. Услышав это, они крестились во имя Господа Иисуса Христа. И когда Павел возложил на них руки, не шел на них Дух Святой. И они стали говорить иными языками и пророчествовать. Павел подвел их к этой истине. Это апостол Павел. Я верю, что имел дар вспоможения. Потому что так произошло. Он возложил руки, не шел на них Дух Святой. И начали говорить разными языками и пророчествовать. Люди в наше время много приходилось встречать, не отдают отчета, что это. Это ходатайство, это печать, это знамение. В Библии написано, что Дух Святой ходатайствует за святых по воле Божьей. Ходатайствует воздыханиями неизреченными. Почему? Мы не знаем, о чем молиться и как должно, но это делает за нас Дух Святой. Слава Господу! Когда мы доверяем Ему, когда мы входим в поток этой благодати. И я очень люблю общение,
когда есть собрание и присутствие силы Духа Святого. Это радостно, это утешительно. И апостол Павел сказал, хорошо, благодатью укреплять сердца. Слава Богу, друзья! Это была прекрасная церковь. Я хотел бы быть в такой церкви, где все члены говорят на разных языках и где все члены пророчествуют. Слава Господу! Ну, может кто-то сказать, слушай, зачем столько пророчеств? Бог, Библия говорит, семя гущий, везде сущий. Бог обитает в неприступном свете, знает движение наших мыслей. Если бы все даже пророчества, но там есть порядок, один за другим, мы бы все равно всех тайн через Дух Святой не сказали бы другу, правда? Не сказали бы, друзья. Потому что Вселенная и все, что сотворил Господь, и 6000 лет, которые прошли, и та вечность, которая еще перед нами, мы бы не смогли все это познать. Но Дух Святой – это благодать, это утешение. Я говорил с одним братом, который знает хорошо английский язык. Он говорит, в многих церквях он бывал, и во многих местах молитвенное общение с Духом Святым утеряно. Читают правильно, проповедуют правильно, а общения нету. Но, дорогие друзья, апостол Павел в своих проповедях, в своих посланиях высказывает мысль, что нужно быть в тесном общении с Духом Святым. И вот брат говорил о любви. Эта любовь излилась в наши сердца Духом Святым, данным нам. Слава Господу! Дальше апостол Павел говорит Коринфской церкви, достигайте любви. Он дал любовь. Но дальше говорит, достигайте эту любви, за которую проповедовал нам брат передо мною. Мы должны вот этой любви достигать. Братья и сестры, это я только начал первый пункт своей проповеди. Я думаю, что это очень много есть над чем размышлять, запечатленное Духом Святым. И там в Ефесской церкви есть послание еще, послание к Ефесской церкви Иоанна, он говорит, что имею немного против тебя, потому что ты оставил первую любовь твою. Вот это место, друзья, эта церковь получила благословение через апостола Павла. На этих 12 мужей, или жен, или тех и других, излился Дух Святой, излилась любовь. Я не знаю, по годах мне это недоступно, сколько времени прошло, что Павел был в Ефесе, когда писал послание в Ефес, и когда писал послание апостол Иоанн. Но дело в том, что была потеряна любовь. И он говорит, что покайся, а если не так, приду и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься. Там очень интересно, но, может быть, даст Бог другое время. Поэтому да благословит нас Господь, что мы достигали любви, что мы ревновали о дарах Духа Святого, чтобы мы обогащались надеждой вечной жизни и поправляли наши светильники, уповая на Иисуса Христа. Да будет Ему слава во веки. Аминь.
Слава Ісусу Христу! Слава! Дорогі брати і сестри, продовження служіння, знаєте, останній, коли закінчує, хотілося б якийсь підсумок підвести, тому що ми приходимо в Церкву Божу, зібрання, збираємося довкола Слова Божого, і кожен, хто проповідує, через нього Бог говорить певні речі, і хотілося б, щоб вони засвоїлися. Да, Міша? Щоб ми не вийшли пусті і забули, про що говорили. І ось я думаю, що від початку і до кінця, і навіть вірш, і псалми наші сьогодні є таким, думаю, ну як обобщити, є таке русське слово, узагальнити свою проповідь. Правда, я дещо вже буду чуть-чуть по-другому говорити, чим я запланував, оскільки треба йти в ракурсі зі Словом Божим. Якщо Бог працює вже в тій темі, то я хочу назвати її просто «Нам потрібен Бог». Ми можемо дуже багато говорити про великі духовні речі, бо ми читаємо їх в Біблії. Ми можемо розсуждати, розбирати Слово Боже. Ми можемо бути дуже багато років віруючих і згадувати, як було колись, але нам сьогодні для боротьби з піднебесними духами злоби, щоб вийти переможцями в тій боротьбі, нам необхіден Господь. Без нього ми нічого робити не зможемо. І тому я читаю, просто буду читати і чуть-чуть пройдемося по деяких місцях. Не всі буду зачитувати, але згадувати буду, мабуть, досить. Насамперед пророк Ісаїя каже, ну раз потрібен Господь, то каже, шукайте його. Ну багато віруючих, які вже не один рік віруючі, ми вже знайшли Господа. Але коли запитати, чи живе в твоєму серці Господь, тут відповідь не спішить. Ми знаємо про Господа, да? Був час, як нам браття проповідали, де він нас навідав в нашому житті. Був час, коли він змінив наше життя. І я вам скажу, є одна тенденція, яка інколи забувається християнами. Це є привілегія. І привілегія тільки християн, тільки дітей Божих. Що в Царство Боже ми не попадаємо через знання, через запис певної церкви, місцеві, загальні. В Царство Боже попадаємо по милості Божій через народження згори. А це є від Слова Божого і через Дух Святий. Слава Богу! І такою привілегією сьогодні ні одна деномінація різних віроісповідань не може похвалитися, бо їхні сподвижники не народжують своїх дітей, а наш Господь народжує. Що таке народження? Коротенько. Це є повна зміна, це є, каже, ось творю все нове. Це якраз вчорашнього, того, хто не мав любові, сьогодні має любов. Це якраз з того, хто вчора був вбивця, він сьогодні вже інший. Хто може це зробити, браті і сестри? Да тільки Господь. Змінити натуру, характер людини, змінити напрямок її думки, попровадити її іншим руслом. Це може тільки Господь. І на сьогоднішній день він нам потрібен. Навіть хоча ми знаємо його. Чому, браття і сестри? Та тому, що в протязі життя ми чули, можливо, десь ми чуть-чуть відійшли, і він є поряд, він є десь збоку, але він не в нас. Бог хоче проживати в нас. Він хоче керувати нашим життям, нашим серцем, читає наші думки. І благословений чоловік водимий Духом Святим. А це водимий Господніми дорогами. І ось Єремія, я це місце мушу прочитати. 11 і 12 вірш пророк Єремія, 29 розділ. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, не на зло, щоб дати вам будучність і надію. І ви будете кликати до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватися до вас, і будете шукати мене, і знайдете,
коли шукати мене всім серцем будете. Можете подумати, що це для тих людей, які не знають Господа. Ні, браття і сестри, скажіть мені, Бог вибрав ізраїльський народ. Він знав Господа. Бог вів його. Бачив чудеса. Але чому так ставалося, коли ми відкриваємо книгу «Хронік»? Я на прикладі одного з царів, я хотів більше місця, але на прикладі одного з царів покажу, що таке є початок благословіння мати Господа і що таке, що на протязі життя його можна і втратити. І ось дивіться, коли ми відкриваємо книгу «Хронік», я сьогодні більше буду, мабуть, з 18-го розділу, з 20-го говорити, але я прочитаю в 15-му розділі написано так. Третій вірш. У Ізраїлі було багато-багато днів, коли був він без правдивого Бога. У нас бувають такі дні, що ми без Бога. Каже Слово Боже, Бог справедливий. Я вас не покину і не залишу. Але якщо ми його залишаємо? Каже, народ устами приближається до мене, а серцем? Ну то Бог є в тому серці, чи далеко він від того серця? Не всякий кажучий, Господи, Господи, це до релігійних людей. Увійде в Царство Боже, а хто? Хто виконує волю Отця Небесного? Ми можемо говорити про великі духовні речі, але Господь може бути далеко від нас. Чому? Тому що ми інколи від ранку до вечора не шукаємо лице Боже. Але він каже, коли шукаєте, то обов'язково знайдете. Я хочу на прикладі одного з ізраїльських царів дещо нам нагадати. І собі також. Дивіться. Був цар Аса. А пізніше, після нього, ви прочитаєте це 14, 15, 16, дуже цікаві місця. Коли я читаю книгу «Хронік», вона мені приємно читати, і я її поєдную, як буває в нашому житті. І ось дивіться, після нього наступає син, наступає на трон, приходить син його Йосафат. І от що написано про Йосафата. Він знав дорогу батька. Я не маю часу зараз розказувати про це, але ви будете читати 14-15 розділ, ви побачите, також був непоганий цар. Спочатку був богобійний. Але було таке в його житті. Сьогодні брат говорив про пророчества, повинні бути і добре. Але чи завжди ми їх хочемо приймати? Коли пророк нас хвалить, приємний пророк, правда? Але коли пророк починає нам докоряти, спішимо приймати? Духовні люди. І ось Аса, якщо вдома прочитаєте, був приблизно таким. Добре, все було добре. Коли він почав робити зле, прийшов провидець, йому розказав, він його набив і посадив в темницю. Це був батько Йосафата. Я сьогодні трошки більше про Йосафата. Чому, браття і сестри? Так буває і в нашому житті. Ми інколи починаємо дуже добре з Господом. Просимо Господа. І коли нам вже так добре робиться, ми подібні до того народу, про котрий Бог говорив, як Ізраїль піде і буде їм добре, щоб вони що? Не забули Господа. І тому Бог в останні часи потрібен нам на кожний день нашого життя. Не просто в зібранні, не просто в церкві, не просто потішитися на колінах, браття і сестри. Водитися Божим Словом, віддати своє життя в руки Божі, покладатися на волю Божу, довіряти Богові. І ось дивіться, що робить Йосафат. Робить добре. Написано так. І був Господь з Йосафатом, бо він ходив першими, уважно слухайте, першими дорогами батька свого Давида. Я сказав перед хвилею, що батько Йосафата був хто? Аса. Дивіться, що робить Йосафат. Він не ходить дорогами батька свого. Він дещо їх копіює, але він знає про інші, про дороги, якими ходжено вдавнець-недавна, дороги Давида, благословенного мужа Божого. І каже, він ходив першими дорогами батька свого Давида. Бо він звертався до Бога свого і ходив за його заповідями і не чинив за чином Ізраїля.
Знаєте, все є підказчики, все є друзі, до котрих інколи прислухаєшся і чиниш за їхнім чином. А він чинив за чином заповідей Божих. І Бог був з Йосафатом. Але, знаєте, так довго не буває. Ми живемо в житті, окружені людьми, і ми починаємо, так як каже Слово Боже, заігрувати зі світом, знаходити собі друзів в світі, так само, як і зробив Йосафат. І ми вже не раз чули на цю тему проповідь, я тільки так пробіжу скоренько. Подружився Йосафат з Ахавом. А про Ахава написано, що цей чоловік був негідний. Яка може бути дружба доброго Божого з Більяром? До доброго не приведеться дружба. Ні в середньому віці. Хіба розказати про Бога, говорити про Бога. Але інколи ці стосунки так заходять далеко, що навіть і встидно їм щось перечити. Я не знаю, наскільки зайшли стосунки близько Ахава з Йосафатом, але коли я там далі прочитував, то син Йосафата взяв дочку Ахава собі за дружину. Тобто пізніше вони здружилися. Але його син робив ще пізніше гірше, бо навчився від Ахава. Але ось каже нам Слово Боже, що коли він подружився, він пішов разом з ним на війну на Рамот-Гілеадський. Ми на цю тему вже слухали проповіді. І знаєте, коли ми читаємо в 17 розділі, там написано, що так. Коли відбулася вже ця відбувалася битва, Йосафат зрозумів, що він зробив недобре, я так думаю. Знаєте чому? Бо там написано, і закричав Йосафат під час битви, бо він бачив, що наступає біда. Ви знаєте, коли ми переважно кричимо, приходимо на коліна і так далі, тоді коли біда. А коли нам добре, ми зі всіма хороші хочемо бути і зі світом, і не в світі, і в церкві, і в світі. І Йосафат розділився. Написано, був добрий, ходив заповідями Божими. Як він міг подружитися з Ахавом? А ви знаєте, що він ще й знав Слово Боже, яке пророк Михей сказав, щоб не йти на ту війну. А причому спочатку він ще й просив, щоб почути те Слово Боже. Ми завжди виконуємо Слово Боже, те, котре нам написане. Ну що з того, що ми його чуємо? Ми знаємо його. Ми знаємо Божу волю, але ми її не виконуємо. Яка користь з того? Йосафат прекрасно знав, що сказав Михей про цю битву. Але коли побачив, що вже наступає смерть, написано 31 віршем 18 розділу, він закричав, возопив, і Господь допоміг йому, і Бог забрав його, витягнув з того поля бою. І почав далі Йосафат жити в мирі. Почав він вже, вроді би, і Богові служити, настановив суддів. Але приходить момент, як ми сьогодні чули, по-моєму, перший Віталій Іванович говорив, що Бог присилає якісь випробування, щоб іспитати нашу віру. І ось Бог допускає, і приходять моавітяни, і обкладають, приходять війною на Юдею. І ось тут він побачив, і написано, що і злякався Йосафат. Але дивіться, тут він злякався вже по-іншому. Ви знаєте, що всі, він побачив, що вже безвихідь, військо велике, воювати він не зможе. І ми інколи в своїх безвиходях один раз так поступаємо, один раз так. Але коли ми вже бачимо, що вже крайність, ми починаємо вирішувати цю проблему з тим, хто вирішує всі проблеми. Ми тоді починаємо згадувати про Бога. Ну, а де ж він досі був? А от каже, і багато днів в Ізраїлі не було живого Бога. І написано, і злякався Йосафат. І поставив звернутися до Господа. І він виголосив піст і молитву. Слава Богу за правильне рішення.
християни, піст і молитва. Скільки відповідей Бог дає на колінах тоді, коли, здавалося, їх нема? Скільки питань вирішується тоді, коли вони невирішимі? Але коли на колінах, коли шукаємо Господа, коли знаходимо Його, Він вислуховує молитви, Він дає виходи, Він дає рішення. І ось коли Йосафат зробив правильну постанову, написано, що весь народ, я не маю часу перечитувати, час біжить, весь народ і всі юдеяни стояли перед Господом лицем, також і діти їхні, і жінки їхні, і сини їхні. Всі стали, скажіть мені, хіба такий Бог, що Він не вислуховує? Ми інколи згадуємо про те, що колись Бог в нашому житті щось зробив. А Бог що, змінився? Бог що, сьогодні не може робити? Бог вчора, нині і навіки той самий. Но, можливо, ми чуть-чуть були інакші. Переді мною брат говорив, Ефеська церква, благословенна церква, два брати говорили. І Бог післав туди Павла, щоб їх вкорінити, щоб їх возростали в благодаті, щоб вони вкусили благодать на благодать. Проходить час, і ця благодать, яка вилилася в їхні серця Духом Святим, має Бог до них претензію. І ось є слово до Йосафата. Коли вони почали молитися, коли вони почали кричати до Бога, коли він зрозумів, що в тій ситуації йому поможе тільки Господь. І написано так. Послухай, вся Юда. Я прочитаю один тільки віршик, бо час біжить. Послухай, вся Юда і мешканці Єрусалиму, та ти, царю Йосафате, так говорить до вас Господь. Не бійтеся і не жахайтеся перед цією вселенною силою, бо це війна не ваша, але Божа. Як нас вчить новий заповіт? Віддайте всі справи ваші в чиї руки? В руки Бога. Бо він що? Він піклується про вас. І ось коли Йосафат почув це слово, там далі є цікаві місця, прочитаєте. Коли він почув це слово, він починає вже, ну, воспрянув духом, скажімо. Ще нема перемоги. Ще нема нічого, але Йосафат вже висловлює свою довіру до Слова Божого. Він об'являє хвалити, він об'являє співати, і народ радується. І коли будете читати далі, коли вони зачали, 22-й вірш, коли вони зачали співати і хвалити Господа, інколи ми кричимо тільки «дай, дай, дай», ми забуваємо, що довіра до Бога – це є дяка і прославлення Бога. Навіть тільки за те, що ми маємо обітниці Його. Не залишу і не покину тебе, слава Господи! Ми немічні, але ти сильний. Ми забуваємо про тебе, але ти пам'ятаєш про нас. І ось 22-й вірш. І з того часу, коли зачали вони співати та хвалити, дав Господь засідку на синів Амонових. Дивіться, що робить Йосафат з народом? Ну, готувати всім до війни, правда? Воювати. Довіряє Слову Божому, починають хвалити Бога, а Бог що в цей час робить? Дає за... Бог воює за Йосафата, за Юду. Чудний Бог, браті і сестри. Здавалося, ну як це таке велике військо побити? Скільки треба сили? Яке треба мати друге військо? Скільки буде з тої і з другої сторони трупів? Але зі сторони Йосафатого війська трупів не було, браті і сестри. Воював Господь. Слава Богу. Але пройшов час. І знаєте що? Старе воно все бере старе. Коли ви будете читати, поцікавиться вам, почитайте, дуже цікава історія. Я навіть 10-ї часті вам не спію розказати за той час. І написано, коли отримали перемогу, коли забрали всі трофеї, коли вже настав мир і спокій, 30-й вірш, і заспокоївся Йосафатове царство, і дав йому Бог мир навколо, і все.
35-й вірш. А потім поєднався Йосафат, цар Юдин, з Ахазією, ізраїльським царем, що робив негідне в очах Божих. Бачите, що таке людина неперероджена. Вроді би потрібен Бог, але коли добре, от є різниця між християнином релігійним і християнином, який, як навіть і падає, і встає, але він не може жити в тій середі, тому що він народжений від Бога. Він не знаходить виходу з согрішення, а він просить, щоб Бог не допустив те согрішення. І коли Йосафат далі з Ахазією подружилися, ви прочитаєте, не буду далі читати, спеціально, щоб вас заінтригувати. Що там сталося далі і як закінчив Йосафат? Браті і сестри, початок буває добрий. Середина – це наше випробування. Кінець хвалить це діло. Кінець – це час збору наших плодів. І коли ми будемо жити тільки початком, ми можемо опинитися в стані, я не раз нагадую, говорю, в стані Самсона. Зроблю як тоді, а вже нема так, як тоді. Бог сам не відступає від нас. Ми інколи залишаємо Його, Його заповіді, Його дороги, ходимо за іншими розказами, шукаємо іншого. Але коли приходить біда, пам'ятайте про одне – піст і молитва. Наверніть лице до Бога, Він повернеться до нас. Милуючий і довготерпеливий Господь, і навіки Його милосердя, ми зараз будемо йти на молитву. І пам'ятайте, що нема безвиходних ситуацій. Бог дає рішення, Бог провіряє нашу віру, але Він хоче, щоб ми довіряли Йому, довіряли Його Слову. І керувалися Його Словом. Йому хай буде слава. Амінь. Молимося. Боже. Отець Небесний, не по наших ділах і не по наших заслугах, ми знаходимося перед лицем Твоїм тільки по милості Твоїй, бо Твоя милість більша, як наші всі гріхи. Слово Твоє є світильник ногам нашим на нашій дорозі, Господі. Ми дякуємо Тобі за Твою руку підтримки. Коли, Господі, є трудні, скрутні часи, ми приходимо до Тебе, як до Батька. Ти полюбив нас віковічною любов'ю. Ти не залишаєш нас на призволяще, бо Ти призначив врятувати і спасти те, що загинуло. Господі, ми були погибші, ми не знали далеко Тебе, і дороги наші були не таковими, але тільки милість Твоя відкрила нам істину. Тільки по милості Твоїй, Господі, Ти післав свого єдинородного Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Тільки по милості Твоїй кров Ісуса очищає від усякого гріха. Тільки по милості Ти приближаєш до себе, пригортаєш до грудей своїх, співчуваєш і виходиш на допомогу. Алілуя Тобі, Господь! Ти знаєш, можливо, не одне розбите серце, Господі. Ти знаєш не одну ісковеркану душу. Але, милуючий Бог, будь милуючий до народу. Дай зрозуміти Слово Твоє і приближатися до Тебе. Дай відчути Твоє доторкання, Господь. Ти нам потрібен, Ісус, не залишай нас ні на один день нашого життя. Господи, навіть як тоді ми спотикаємося і падаємо, ми шукаємо допомоги, звідки вона приходить. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі за вчасну допомогу, що Ти не спізнюєшся. Ти даєш нам зрозуміти милість Твою, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти нас назвав дітьми своїми. Я дякую Тобі за те, що є Твоя заповідь, Ти прийдеш за народом своїм, Господь. Ми чекаємо того дня. І ми хочемо бути в обіймах Твоїх, Господі, вічність. А зараз ми просто просимо в Тебе прощення. Господі, хто втратив любов, поверни цю любов. Ти допевняєшся свого, Ісус. Як вона нам необхідна сьогодні, в останні часи, розбурхані часи. Скільки ненависті в народах, Господь, але Ти, милуючий Бог, і ми в руках Твоїх, слава Тобі за це.
що ти нас тримаєш в руках своїх, молимо тебе і просимо за дітей своїх, за нашу молодь, за наші домівки, постав їм огороду, Господь, хорони і бережи в руках своїх. Ми в руки твої віддаємося на цей тиждень. Ми знаємо, що з тобою нам буде добре, що з тобою ми отримаємо перемогу, Господі. І ми тільки хочемо бути в руках твоїх, Господь. Будь возвеличений і прославлений, живий, вічний і святий, Бог, Отець, Син, Дух Святий, повіки вічне. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокус, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.